Через сильні хуртовини довелося приспустити головний прапор країни. На київських пагорбах у столиці на 2 дні закрили дитячі садки та школи, а ще заборонили в'їзд до міста вантажівкам. Тож, як Київ приймає удар снігової стихії, розкаже Тарас Пилипець. ДТП, травми перехожих і транспортний колапс. Хуртовина у Києві не припиняється вже кілька днів. Сьогодні місто знову засипає снігом. Комунальники вже 4-ту добу безперервно розчищають вулиці. Ось і ось. А ось ще. Та сніг сипле швидше, ніж його встигають прибирати. Працюємо в посиленому режимі. Деякі бригади виходять і ночі, також і днем. Сіль, лопати, трактора. Все в нас. Проїхати столичними дорогами, кажуть водії, сьогодні дещо простіше. Якщо затори є, то лише на традиційно перевантажених ділянках. Позавчора то був колапс. От в понеділок, це, виходить, 10 кілометрів, ми їхали 2 часа, 2 години. Ото була жесть. Просто зараз водії багато хто не виїжджають, тому не так багато заторів. Якщо на центральних автошляхах ситуація не критична, то в деяких районах, а особливо у приватному секторі, картина інакша. Чистять дорогу плохо, посипають теж. Може, центральну частину міста посипають, а далі... В основном люди берут сами лопаты, если у кого-то есть или где-то рядом, и очищают себе место, либо во дворах. Якщо для пересічних водіїв засніжені дороги халепа, то для таксистів заробіток. Ну, стало машин менше, я це бачу по двору. Заказів стало, в принципі, більше, тарифи виросли десь на 30%. Ускладнений і рух громадського транспорту. На зупинках черги. На хвилин 30 довше. Чуть довше, ніж зазвичай добираюся на роботу, і черги трішки більше. Ми не можемо їхати графіком в таку погоду. По-разному. І на годину, і на півтора години можеш опаздувати. Як не дивно, погіршує ситуацію і карантин. Ми працюємо на одні двері і на передні. Це дуже трудно, особливо бабушкам. А от фурам від сьогодні в'їзд до столиці знову заборонили. Щоб водії ваговозів не мерзли, на під'їздах до столиці розгорнули пункти обігріву. Але ті вантажівки, що встигли прорватися, таки ускладнюють рух містом. Ну, бачите, от я не можу відсюди виїхати. Я потім очищу, коли все успокоїться, і вийду. Я на наклони стаю, так що проблем не буде. А от кому сніг у радість, так це дітлахам, бо через погіршення погодних умов столичні дитсадки закрили, а школярів перевели на дистанційне навчання. І вона займається вдома, тут навіть краще, ніж в школі. Хочу відмітити так. А чого вдома краще? Не знаю. Може через те, що вона може попрацювати, відпочити, чайку попити. Тарас Пилипець, Василь Мінащуков, подробиці, телеканал «Інтер».